у супроводі народних пісень та під гучні оплески. На Херсонщині відкрили відновлений музей-садибу видатного українського письменника Остапа Вишні. Голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусів подарував музею портрет Остапа Вишні та запевнив – відродження садиби – гарний початок у розвитку культурної спадщини. Я переконаний, що те, що сьогодні відбувається, може і має стати прикладом для інших громад, інших таких перлин, яких у нас, на щастя, на Херсонщині багато. І ми зможемо отримати і музей Поліна Райко, і багато інших чудових музеїв, які будуть приваблювати туристів до нас на Херсонщину. Це визначна культурна подія для жителів Херсонщини, тож на урочистості зібралося чимало бажаючих. Керівник народного ансамблю «Козачка» Віталій Сорокін радіє, що за такий короткий проміжок часу історичний об'єкт набув зовсім іншого вигляду. Дуже приємно, що зробили, коли Союз розпався, хатинку цю розваляли. І я щиро дякую цим людям, які зробили оце таке добро, пам'ять Остапа Вишні. А він приїжджав сюди, дихав. Це люди, кринки його пам'ятають. Нагадаємо, ідея щодо відродження садиби надійшла від власника будівельної фірми Сергія Одарича. Публікації про критичний стан будівлі настільки вразили його, тож як тільки отримали дозвіл від влади, приступили до роботи. Задалі з целью приїхали сюди. В июне месяце этого года выделили нам тут землю. Мы взялись за работу. Здесь работало немного, около там 80 человек постоянно на протяжении 3 месяцев. Огромную помощь оказывали нам местные жители, которые всячески ребятам помогали. Мы сюда вложили душу и создали вот то, что вы сегодня видите. Як і обіцяв забудовник, відновлення садиби відбувалося за старим макетом та з використанням матеріалів, що зберіглися. Ми замірили ту усадьбу, все промірили, всю її виложили на комп'ютери, ну і там поняли, там нічого було особо переносити, все зробили з нуля, все по тим чертежам. Єдине, ми, звісно, приукрасили кришу, це місцевий камыш использован, штукатурки, камыши, дерево натуральное, натуральные окна. Окна вообще с прошлой усадьбы перенесли сюда. Подбали про творче наповнення садиби. Вдалося зібрати чимало книжок з творами Остапа Вишні, ексклюзивні експонати, друкарську машинку, письмовий стіл та навіть ліжко. Аби територія історичного об'єкту щороку виглядала квітучою, представники влади спільно із забудовником висадили молоді деревця. Тож пан Сергій сподівається, музей-садиба стане одним з найулюбленіших місць для туристів. Нами створено красиве місце, щоб сюди наладили туристические маршруты, чтобы сюда приезжали люди, потому что это делалось все для людей, и чтобы они это посещали и узнавали это место, узнавали творчество Остапа Вишні. З нагоди дня народження Остапа Вишні у музеї планують влаштувати перше читання його творів. Надалі ж тут проводитимуть екскурсії не лише для місцевих жителів, а й приїжджих здалеку туристів.